Так, ми сьогодні в Кастлі. Максим, що ти казав, що означає Кастл? Замок. Да, замок? Замок, слушай, да. Так, зараз покажу вам. Де ти, Максим, казав? Да, ондовано, да? Кастл. Кастл. Ну. Тут ми напишемо, що це означає отут. Замок, да? Да. Ну, хоч... Хоч Максим наш один знає англійську, буде нам перекладати, да? Google перемочки. Я дуже цього. У плеймаркеті я знайшла дуже хороша програма, але вона платна, вчити англійську мову. Там інтересно, там сімку, там типу є демо-версія, чуть-чуть попробую. Де ти був? Де ти був? Де? Де чудо бігає мале. Така арка класна тут. Там бар. Ти що знімаєш? А, раз допомогти. Дуже важко. Максим, ти тінь даєш. Ні, Максим. Марина столиком пробує сфоткати. Зараз ми з Максимом теж попробуємо, да, Максим, сфоткати? Давай, давай попробуємо, так? Да? Мама з сином. Що, ти прийшов на вечерю, так? Да? Розказуй. Прийшов на вечерю, так? Да? Максим нас любить суші. І я. Да? І Артем любить. У нас тут любителі суші в кучі. Немає як одогнати. Так що сьогодні ми в Кастлі будемо що їсти, Максим, суші, так? А ти ж мала ви суші їсти піцу і все остальне? Так, тут є піца. Хто хоче, можете. Ви всі фотографіюють. Стільки тут блогерів, зараз вам покажу фотографію. Тут на паузу нажимати. Угу, я знаю. Так, там Марина фотографується столиком. Там Андрій Ондо з Мар'яною теж фоткались, уже все. Не вспіли. Ви сфоткались, ні? Вловили момент. Ти нам зробила пару фоток. Да. Пробуємо на різних фільтрах хочу. А. І он ще там одні блогери наші. Максим, ні. Максим, носа куди? Несуть бутилку. В Толіка класна така бутилка. Бутилка, чи що кажу? Ну, давай, чіпай, давай, чіпай. Давайте покажу. Подставочка. Так, зараз покажу подставку для... Свічка, пивоварня. Для фото. Сама хороша, да. Ну що ви? О, в Андрія дуже класно. Покажи, Андрій, свою штучку для телефона. Покажи, як вона. Така штука, що вона туди-сюди повертається. Пальцями можна держати, да? Ну що, Артем, ти... Артем, ти вже не можеш дождатися, правда? Так. Да. Так. Все, ждемо суші, коли нам принесуть. Вже всі заждалися. О, тут давай. Що вони там ржуть, зараз гляну. Слухайте, піцу принесли. Що це ви? Беріть піцу. Вони ж так здали. Вони від того телефону не можуть відійти. Артем, Артем, будеш піцу? Діти за цими телефонами. Дай-на я візьму соєвий соус, вона виливає тут. Всі з телефонами, слухай. Мар'яна запитає, як цей телефон так стоїть? Ну? Повернула, так от дивиться, так. Візьми витри, бо тут соєвий соус вона розлила. Даю. Треба стаканчика взяти. Да, десь нас якась ушиб. З забой сильний. Мар'яна, слухай, вона п'є як це. Пару стаканчиків.
Як саке п'є, чи що то вона там п'є, да? Саке. Молодець. Ми бокалчик. Це ти нульовку брав? Сім'ярку. Сім'ярку, нульовку. Мар'яна, бери ногам трошки. Мар'яна, вже піца стине. Заметьте, Андрій не знімає тік-ток. Да-да-да. Не чіпай. Мар'яна, ногам. Може вони з цими мультиками даже піцца не бачать. Так, принесли наші суші, да, Максим? Бери, які ти будеш? Максим наш, як самий главний експерт. Давайте до такого, Артема, візьми туди сюди до себе, а я Мар'яну посажу одягнення. Вже нападе. Тату, дивись. На, ну він хоче. Так, він і... Дай, ну, Мар'яна, де я посажу. Стой, чекай. Так, красно. Самые главные эксперты, да? Ну что, Максим, как тебе? Тетка, я в суха? Тетка, ну вот моя тарелочка. Які ще? А вже бомба. Да? Да, ну мені одненьку цю. Соусу маленький. Для вас не соус. А, ну давай. Погано долік нести його далеко. Мар'яна, можна я заберу? Бо погано його далеко нести. І так добре, під 100 стакана. Ну що, Артем, як смачно? Зараз я попробую, скажу, смачно. Тут якось трошки не так луна. В тому залі дуже сильна луна, правда? Я не знаю, чого. Тут, тут нижчий потолок. Чи там вищий потолок, я щось не пам'ятаю. Да, да. Там біло просто так все більше. А в цьому залі якби... Мені там якось луна не дуже подобається. Що ти, Андрій, з'їв вже васабі, так? Да? Він прям з'їв і... Він це, з'їв васабі, прям таки ставить гордовий весь. Чи якби я з'їв, то було б понятно. Так, якби не знав, що це таке. Толік теж сидів, їв, їв, десь як потягнув його по горлу там. Виходить, воздух, воздух до себе, да. І ковтає його. Пече все. Ні, Андрій так маже нормально васабі собі. Я не знаю, звісно, як він його їсть. На маленький... Я так, ні, я люблю, щоб нам там чуть-чуть попікало, але не так, як це. Думаю, що так сьорбає? Що так здалека сьорба? Я не можу поняти, десь такий звук, знаєш. А Мар'яна? Вони ці маленькі чашки на смотрі. Що ви розумієте? Ми говоримо, да, а вона все голосніше. Сьорба їй голосніше. Такі самі чашки. О, бачите? Потихеньку, не спіши. Ти просто чашку зробили. Заляв чашку, випив і все. Це ми його б'ємо день-нічний чай. Да. Для нас як часом їхати ціла церемонія. Да, чайна ціла процедура. Молодець, гарненько дівчинка попила наша, так? Да? Чуєш, Марин? О. Салфетку да. Дай. Ти не їстися? Хто йде за їх, прийдіться. Вот, да?
Ну що ти, Максим, поїв, да, вже? Таке зеркало гарне, з дерева. Куди ти йдеш? Куди? Куди ти йдеш, кажи? Куди? Ха, вон я. Всім привіт. Да? Так, зараз покажу вам. Ось я. Дуже гарненько у них тут, чистенько все. Прийшли припудрити носика, да? Бачиш, який замок гарний? Ну, бачиш, наш герб, там замок гарний. Хочуть знімати щось. Да, Мар'яна? Де до мами, Мар'яна? Да, ти зігальний пошукав? Ну, на руки. Руки мити мила. Ні-ні-ні, мила, вона мила руки. Мені руки? Ходи мити. Іди, мама хай ще руки помиє. Що, Андрій? Що? Що ти там знімав? Показуй, на TikTok? Якусь додав. На тік-ток знімав, так? Да? Ну. Нас Андрій цей, самий главний тік-токер у сім'ї. Він тільки туди один знімає. В нього саме класно виходить туди знімати. Так, да, Андрій? Нікого більше так не виходить. Подобрати музику, і, я не знаю, відео. Це тоже будь-го, так, да, називається. Щось вирізати інтересно. А це щось між Мар'яною. Все, йдемо далі. Все, ми вже поїли, віддихнули, це зараз будемо йти додому. Чи? Це взагалі прикольно. Дивись зараз. Мар'яну знімали. Ну. Дивись, дивись. Хупі камера понеслася. Угу. Головне, що всі віддихнули. Поїли суші, да, Максим? Максим уже хоче спати, йому завтра в школу. Я не хочу. А можна нам рахуночка? Так що всім гарного вечора. Всім дякуємо за перегляд. І підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока. Ну що, ти вдягнувся вже все, да, Максим? Ви що, тут класні, теж світильники такі під старовину. Дивись сюди! Не хоче, справляється. Вона вже нафоткалася сьогодні, вже вона не хоче, все. Вже вона втомилася фотографуватися. Вже вона втомилася фотографуватися за день. Все, Мар'яни нема. Трошки вечірнього корця вам. Максим, тихіше, Максим.
Спокійніше, спокійніше. Зараз прийдемо з вами по алейці, трошки погуляємо. Трошки покажу вам площі нашої, це центральна площа нашого міста.